Хочу привітати вас з Днем Святого Миколая. Мені дуже подобається це свято. Це дуже приємно, солодке свято для дорослих і для дітей. Діти отримують подарунки, їдять цукерки, а дорослі – це дуже добрий час подумати про те, що ми хочемо, про те, що для нас важливо, і підготуватися до новорічних різдвяних свят. Хочу побажати, щоб в наступні дні, тижні, місяці настрій становився тільки краще, а в житті було якомога більше добрих, позитивних емоцій.